Привіт всім ще раз. Що ж, давайте розпочинати нашу подію. Давайте я зашарю свій екран, так, і вимкну презентацію. Всі бачать, да, мій екран зараз? Видно. Бачимо презентер мод. Да, зараз я переключуся, вибачте. Це. Тож, Go та GraphQL. Спочатку, мабуть, трішки перед історією розкажу, чому саме ця тема мною була вибрана. На новому проєкті зустрівся з такою штукою, да, як GraphQL, вона там поєднувалася з JavaScript. Стало цікаво, чому б не взяти і не використати це все вкупі з Go і подивитися, що з цього вийде. Почав вивчати цю тему в інтернеті, в різні туторіали там, і так далі, як це завжди буває, тому ось так народилася саме ця тема. Трішки про те, про що сьогодні ми поговоримо. Почнемо зовсім так оглядово про GraphQL, що це взагалі таке, звідки він з'явився. Поговоримо про схему даних, синтаксис, запити, ну, квері та мутації, як це називається в GraphQL. Потім дам трішки інфи про бібліотеки, які використовуються для Go. Звісно, що про переваги та недоліки, як же без цього. Також я підготував демо, безпосередньо сервер написаний на Go і GraphQL. Ну і підведемо підсумки. Ось. Ну, почнемо тоді. Почнемо з першого пункту. Що ж таке GraphQL і чому? Це мова запитів та середовище виконання безпосередньо, так, runtime. Вона була розроблена Facebook у 2012 році, потім вийшла в публічний реліз у 2015. Facebook в свій час стикнувся з такою проблемою, що потрібно було вирішувати питання швидкості обробки запитів, і GraphQL – це саме от творіння Facebook. У 2018 році GraphQL перейшов від Facebook до некомерційної організації Linux Foundation. Так, включаюся. Зараз. Що ми можемо сказати про GraphQL? Як я вже говорив, це мова запитів та середовище виконання для API. Це дає клієнтам запитувати дати, вибачте, запитувати дані, такі, які їм потрібно, і робить це більш гнучким, швидким та developer-friendly. Перейдемо безпосередньо до схеми GraphQL. GraphQL – це більш підходить до схема-drive розробки. Якщо ви хочете спочатку узгодити, так би мовити, відносини між бекендом і фронтендом, в плані того, якими даними будете обмінюватися, так, ви створюєте спочатку схему, то GraphQL в цьому випадку вам підійде. Безпосередньо, що дає, які можливості дає сама схема? Це певна, це опис сутності безпосередньо entities та їхніх пропертів, так, їхніх полів. Створення як безпосередньо контракту між клієнтом та API, так, як вони будуть спілкуватися. І схема дозволяє нам згенерувати інтерфейс резолверів, який потім ми реалізуємо на Go, і будемо все це використовувати для написання нашого сервера на Go.
Ну, безпосередньо тут на слайді можна побачити типи даних, як це все описується в схемі, як це виглядає. Ну, про типи даних трішки докладно поговоримо. В GraphQL ми можемо використовувати базові типи інти, флоти, стрінги, логічні значення, буліни. Є також окремий тип ID. Ну і, звичайно, кастомні типи, які ми можемо створювати для потрібних нам типів даних. Безпосередньо на слайді ви бачите всі ці типи представлено. Окрім того, в GraphQL є додаткові такі штуки, як коментарі. Звісно, куди без коментарів в коді. Інтерфейси. Ви можете заімплементувати свій інтерфейс. Наприклад, тут як інтерфейс human, так? Інтерфейс character. Тут ми імплементуємо тип людина. І потім далі ми використовуємо його вже у своїх типах даних. Також присутні є enum. Можливо, для Go Community enum буде трішки не так, взагалі ми з ними не сталкуємося, так, в роботі. В GraphQL вони є, безпосередньо можна реалізовувати enum. Є масиви, та також є можливість визначити non-nullable поля. Це безпосередньо знак оклику. Ось тут ми можемо вказати, що тип ID, ставимо знак оклику, це означає, що цей тип не може бути null. Так. В GraphQL взаємодія в GraphQL представлена запитами, це query, та мутаціями. Якщо ми хочемо стягнути якісь дані з сервера, виконати запит, то це безпосередньо ми будемо робити через query. Query дозволяє нам отримати лише ті дані, які нам потрібні. Це в самому запиті ми будемо в самій query вказувати, що саме ми хочемо отримати з сервера, які поля. Ну і query ви можете виконуватися всі паралельно, що більше швидкість обміну даними. Окрім того, ви можете в одній квері встроїти всі інші квері, які нам потрібні. Ну і безпосередньо ось так виглядає в схемі опис квері. Ми маємо квері, яка називається users. Вона може приймати параметр ID, це буде string, і віддає вона на виході масив юзерів. Саме так query описується в схемі GraphQL. Потім вже, якщо ми створюємо безпосередньо query в веб-інтерфейсі, ми вказуємо це наступним чином, що ми хочемо вибрати всіх юзерів і отримати в них ID, name, пошту та дату створення. Безпосередньо отут в юзерах ми можемо вказати додаткові поля, які нам теж будуть потрібні, що дає змогу дуже зручно зі сторони фронтенда запитувати саме ті дані, які їм потрібні там для взаємодії з ними. По аналогії, наприклад, з REST-ом, якщо проводити, то, наприклад, в плані query ми можемо зробити абсолютно повний пул запитів, які нам потрібні, в рамках однієї query. Ви можете в query вибрати одразу всіх юзерів і, наприклад, всі пости цього юзера. І все це буде проходити в рамках одного запиту на сервер. Якщо ми говоримо про зміну даних на сервері, то це ми вже маємо використовувати мутації. Мутації – це пост або пут-запрос в аналогії з REST-ом. Це реквест для зміни даних, і вони виконуються послідовно. Не паралельно, а одна мутація виконується за іншу. Це приклад опису мутації в схемі.
Це ми створюємо юзера. Ми створюємо мутацію createUser, яка отримує на вході дані типу createUser. Це required поле. Тут маємо знак оклику вказаний. І обов'язково ми отримуємо тип user на виході, коли ми створимо цю мутацію. Безпосередньо вже в як сам запит виглядає. Безпосередньо ми бачимо createUser мутацію. На вході ми передаємо дані. Це newUser, яке складається з полів name та email. Безпосередньо ми тут вказуємо дві стрінги, відправляємо запит. І знову ж таки на виході ми вказуємо ті поля, які нам потрібні будуть для потрібні будуть в респонсі. Тобто тут вказано три поля: ID, name, email. Але звичайно, ми можемо як розширити кількість полів, які нам потрібні, так і звузити їх. Або взагалі не отримувати. Які бібліотеки ми можемо використовувати для того, щоб працювати з Go і з GraphQL? Взагалі, топ-3 бібліотеки, які використовуються, це GraphQL Go, GQL Gen і GraphQL Go. Взагалі, тут я ставив всі три лінки на ці бібліотеки, тому можна буде, в принципі, ознайомитися з ними більш детально, якщо вас зацікавлять. Я використовував 99designs, GQL Gen, ось саме цю бібліотеку, тому що в порівнянні з іншими вона на даний момент дає набагато більший функціонал в плані опису документації, різних плюшок для мутацій та квері, тому вибрав саме цю бібліотеку для використання. Давайте трішки порівняємо, що саме ми маємо в GraphQL та в REST. Проведемо такий аналіз. Битву двох підходів. По-перше, якщо розглядати з архітектурної точки зору, то GraphQL, як я вже казав, це більш такий схема-підхід. По архітектурі це буде клієнт-драйвен позиція, а в REST це в нас, звісно, сервер-драйвен позиція. Звісно, що GraphQL буде більш зручним для фронтенд розробки, тому що саме вони будуть приділяти ті дані, які вони хочуть отримати. В REST взагалі навпаки. З приводу організації підходу, я вже казав, це схема і типи. В REST ми оперуємо нашими ендпоінтами. Ми пишемо ендпоінт для отримання всіх юзерів, пишемо ендпоінт для отримання юзерів по ID-шнику і так далі. Чим ми оперуємо в GraphQL, це query, мутації, також підписки, да, subscriptions. Взагалі підписки – це штука, яка дозволяє пінгонути клієнт в разі виникнення якоїсь події на бекенді. Під капотом там лежать веб-сокети. Це все реалізовано в GraphQL. В REST звичний нам create, read, update, delete, CRUD. Якщо ми говоримо про data fetching, то в GraphQL ми оперуємо з специфічними даними і через лише один API визов. В REST навпаки, у нас є фіксовані дані з багатьма визовами до API. Тобто ми маємо лише одну точку входу в GraphQL, де ми можемо, в принципі, описати все те, що нам необхідно буде отримати на виході. В REST ж навпаки, ми маємо багато різних ендпоінтів і маємо робити декілька запросів на різні ендпоінти, щоб отримати необхідні для нас дані. Щодо ком'юніті GraphQL, звісно, що воно росте. Зараз це все така, як кажуть, хайпова тема.
Звісно, що REST має набагато більше ком'юніті, але інформації в інтернеті можна знайти дуже багато по GraphQL. Достатньо. Щодо швидкості. GraphQL позиціонується як швидкий підхід для створення багатьох запросів. На відміну від REST, де велика кількість запросів займає більше часу. З приводу документації. Самодокументуєма штука – це GraphQL. Коли ви описуєте ваші типи даних, то одразу ви можете в UI для запросів одразу подивитися безпосередньо, з якими типами даних ви маєте справу, що вони себе представляють. В REST, звичайно, що нам потрібно вже створювати документацію, шукати підхід, там, як це буде у вас реалізовано. І про вигрузку файлів. В GraphQL цього немає, ви не зможете вигрузити файл, прикріпивши його до запиту в REST, це присутнє. Так, рухаємося далі. І тому тут вже вибір стає за вами, що вам краще підійде і що потрібно використати REST чи GraphQL. Тепер, мабуть, поговоримо про переваги GraphQL. Я вже згадував, що головною перевагою GraphQL є швидкість. Він є набагато швидшим, ніж інші API, оскільки він полегшує нам скорочення запиту, вибираючи лише конкретні поля, які ви хочете запитати. Краще підходить для складних систем та мікросервісів. Тут ми можемо інтегрувати кілька систем за API GraphQL. Це об'єднує і приховує їх складність цих систем. Сервер GraphQL також використовується для отримання даних з існуючих систем, упаковки їх в форматі відповіді. Це найбільш вигідно для різних інфраструктур, які мають великі розміри. Складні в обслуговуванні, в обробці штуки. Коли нам недостатньо даних, або ми перезавантажені даними з респонсу. Основна перевага тут полягає в тому, що відповіді містять або забагато даних, або замало. GraphQL цю проблему вирішує чудово, тому що витягує лише точні та конкретні дані, які ви безпосередньо в квері запросили, або в мутації на виході. Строго типізований GraphQL це теж можна віднести до переваг, тому що тут ми отримуємо респонс в передбачуваній формі. Також до переваг можна віднести ієрархічну структуру, тому що є зв'язки між об'єктами, вони відображаються в графічній структурі. Кожен тип об'єкта представляє компонент, а кожне поле зв'язку від типу об'єкта до іншого типу представляє компонент, що огортає інше. Тому це теж дуже зручно. Він безпосередньо оприділяє структуру даних ваших описів. Щодо недоліків GraphQL, так вони є, і до цього можна віднести складність запитів. Коли запитується, наприклад, коли сервер здійснює запит до бази даних, нам потрібно отримати доступ до кількох полів в одному запиті, незалежно від того, чи запитується він в архітектурі REST чи GraphQL. Різні ресурси та поля все одно потрібно буде отримати з певного джерела даних, і таким чином, коли ми маємо дуже багато вкладених полів, все одно ми отримаємо на виході такий же час на обробку. Тому має бути такий механізм, як максимальна глибина запиту, яка нам цю проблему зможе вирішити. Щоб ми могли
зважити складність запиту і уникнути рекурсії, щоб постійні запити зі сторони клієнта у нас не поклали нам сервер. Реалізація спрощеного кешу за допомогою GraphQL складніша, ніж у REST. В REST API ми отримуємо доступ до ресурсів з URL-адресами, тому можемо кешувати їх на рівні ресурсу, оскільки маємо URL-адресу, ресурсу як ідентифікатор. А з іншого боку, реалізувати це на GraphQL буде складніше. Але більшість бібліотек, наприклад, ту, що я використовував, пропонують ефективний механізм кешування. Обмеження швидкості також є недоліком GraphQL. В REST ми можемо вказати, що ми дозволяємо певну кількість запитів за один день, наприклад. В GraphQL це важко вказати, тому тут є така складність. Ну і вигрузка файлів в GraphQL не підтримується, це теж можна віднести до недоліку. Сергію, вибачте, переб'ю, ми маємо одне питання в чаті. Чи змінюється щось для клієнта, якщо API мігрує з REST на GraphQL? Все, що потрібно зробити, це описати схему даних, яку ви маєте на клієнті. Коли ви маєте схему даних запитів, ну, реквестів, респонсів, то ви можете описати цю схему в файлі, і далі код весь генерується вже автоматично. Тому вам потрібно буде лише потім імплементувати вже обробку всіх тих запитів на сервері. Таким чином. Супер, дякую. Я сподіваюся, ми відповіли. Тому, мабуть, зараз давайте перейдемо до демки. Це буде більш цікаво, я думаю. Вибачаюся, підключу зарядку. Маємо демку, тому давайте переходити до неї. Безпосередньо ми маємо сервер на Go, який буде спілкуватися в нас по, ну, через GraphQL з клієнтом. Так, і не бачимо. Не бачите. Добре, зараз одну хвилинку. Зараз бачите, правильно? Так. Так, добре. І так, ми маємо схему, про яку вже ми говорили, це файл з розширенням GraphQL. Тут ми безпосередньо будемо описувати наші типи даних і з чим ми будемо мати справу. Демка дуже проста, у нас є певний юзер, є пост, який юзер може створювати. Ну, в нас також буде логінка. Ну, в принципі, можемо пройтися по типам даних більш детально. У юзера в нас є ID-шник, ім'я, паспорт. Статус буде представлений у нас enum. Статус у нас може бути активний або неактивний. Є сущність посту, теж ID-шник, ім'я, собственно, сам пост, контент, ім'я автора, ID-шник автора і коли пост був створений. Також у нас є наступні квері – це запит на юзерів, запит на профіль і запит на пости. Звісно, що тут в нас будуть певні аргументи в цих запитах. Ми можемо отримати юзера по ID-шнику, можемо отримати юзера, вказавши ім'я, статус і так далі. Профіль ми можемо отримати безпосередньо по ID-шнику юзера. Ну і пости тут у нас теж. Ми можемо отримати пост по ID-шнику або пост по ID-шнику, всі пости по ID-шнику автора. З мутації ми маємо реєстрацію, логін та створення посту. Коли ми описали нашу схему, оцей файл, бібліотека, яку ми використовуємо, нам дозволяє автоматично це все згенерувати. Тобто ми просто запустимо команду go run, generate з нашою бібліотекою, і в нас згенерується код ось тут, резолвери згенеруються, які потім ми будемо правити,
і згенеруються так, і резолвери. Ага, пропустив один момент. Безпосередньо, щоб з'явилася схема, нам достатньо буде виконати команду go з нашої бібліотеки go run і need. У нас тоді згенерується папка граф, в якій будуть знаходитися вже темплейти для схеми і так далі. Моделі теж генеруються автоматично, коли ми запускаємо generate команду. Тому моделі в нас вже теж генеруються автоматично. Тут у нас генерується інтерфейс резолвера, це те, про що я казав, що потім нам потрібно буде імплементувати. Ось він, інтерфейс для логіна регістрації посту. Якщо ви звернете увагу, то ми маємо тут безпосередньо дані, які ми вказували в нашій схемі. Ну, от, наприклад, запрос на пости. І в резолвері теж ми бачимо, він представлений аналогічно. ID автор. Тут теж ми маємо ID автор і контекст. І на виході ми отримуємо масив постів. Коли ми безпосередньо згенерували всі необхідні файли, інтерфейси, ми можемо далі переходити вже до імплементації самого серверу. У мене тут все дуже просто, я зробив звичайний. У мене все просто зберігається в мапках. У мене мапки ініціюються, юзери, пости. І безпосередньо можна буде зараз відправляти запити, подивитися, що ми маємо. Давайте перейдемо в браузер. Знаходимося ми на localhost 8080, коли ви відкриваєте свій браузер на цьому порту, по цій адресі, то ми бачимо GraphQL інтерфейс. Це безпосередньо. Так, так. Знову не бачимо. Ага. Вибачаюся. Зараз. Так, ось. Ось, тепер видно, правильно? Так. А, бачу, питання є в чаті, де описується тип ID. Тип ID – це GraphQL-овський тип ID. Він представлений самим GraphQL, тому ми його ніде окремо не описуємо. Це буде стрінга типу UUID такого плану. Так, ми зайшли на localhost 8080, де в нас безпосередньо крутиться наш сервер. І тут ми можемо, ну, для початку, щоб взаємодіяти з нашим сервісом, ми маємо зареєструвати юзера. Тому тут ми можемо створити нашу мутацію. Давайте я покажу, щоб було все більш наглядно продемонстровано. Коли ми пишемо, одразу ми повинні вказати, що ми хочемо. Мутацію зробити чи query. Ми вказуємо mutation, потім через пробіл ми можемо вказати будь-яку назву, це просто в нас тут зараз висвічено untitled, коли ми вкажемо назву, то вона в нас просто вкладка підпишеться, буде зручно маніпулювати з цим добром. Давайте запишемо це registration. Потім фігурні скобки, і тут ми маємо вказати безпосередньо, яку мутацію ми хочемо зробити. Ми хочемо зареєструвати юзера. Коли я почну писати registration, мені одразу вже GraphQL підтягує мутацію, яка в нас реалізована. Потім в круглих дужках ми маємо вказати вхідні дані. Тут одразу нам вже теж UI підказує, що ми маємо ввести вхідні дані. Вхідні дані у нас представлені структурою, тому ми вказуємо фігурні дужки. І тут будемо вказувати дані для реєстрації. В реєстрації, якщо ми не знаємо, що ми маємо тут вказати, а ну тут оця штука заважає, давайте трошки її передвину. Отут справа в нас в UI є docs вкладочка. І тут ми можемо подивитися безпосередньо всю інформацію про наш сервер. Ми можемо подивитися, які в нас є query, можемо подивитися, які в нас є мутації. Наприклад, для реєстрації нам потрібен input типу new user. Ми прямо тут нажимаємо на new user і бачимо, що тут ми маємо вказати ім'я, це буде string, пошту, string та пароль.
Тому ми так і вказуємо. Пишемо name одразу, знову ж таки, нам це поле підтягується. Вказуємо ім'я. Нехай це буде якийсь, давайте, Сергій. Через кому ми вказуємо далі наш імейл. Нехай це буде якийсь тест, собака тест. І ми вказуємо свій пароль. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Дуже суперсек'юрний пароль. Потім, коли ми вказали безпосередньо всі дані для реєстрації, ми ставимо фігурні дужки. Фігурні дужки, і тут ми можемо вже безпосередньо вказати, які поля ми бажаємо отримати в респонсі. Це теж можна подивитися в нашому дескріпшену до наших мутацій. На реєстрації ми отримаємо тип user, тому ми нажимаємо на user, і одразу ми бачимо всі його поля, які ми можемо отримати в респонсі. Наприклад, я хочу отримати його ID, я хочу отримати свій name, отримати, звичайно, ще токен для подальшої взаємодії запі. Ну і давайте отримаємо час, в який це було створено. Нажимаємо на play і отримуємо наш респонс від сервера. Так, ми зареєструвалися, наш ID ось такий, ім'я ось таке, ми маємо токен для взаємодії з API, і юзер у нас був створений ось такий час. Токен я копіюю для того, щоб показати всі переваги GraphQL, я зробив також і авторизацію на GraphQL, тому якщо, наприклад, зараз ми захочемо з вами зайти і отримати юзерів, то як не авторизований користувач, ми це не зможемо зробити. Давайте це перевіримо. Тут для юзерів в мене вже була заготовочка написана. Тут все аналогічно до мутації. Ми будемо робити вже query, тому ми вказуємо query. Підписав їх як users, і ми хочемо зробити query, яка називається users, отримати ID, email, name, token, status, зафішований пароль. Ну, до речі, з приводу полів, ці поля, які ми отримуємо в респонсі, ми можемо, в принципі, контролювати це все або різними структурами, які ми будемо реалізовувати для респонсу реквеста, або ми можемо це все контролювати в директивах. Є такі ще штуки, як директиви, зараз я теж про них розкажу. Наприклад, на директивах реалізована авторизація. Якщо ми зараз спробуємо зробити запит на юзерів, ми отримаємо помилку unauthorized. Тому нам потрібно передати наш токен, який ми отримали на реєстрації. Давайте повернемося до коду. Я покажу, як це в коді реалізовано. Повертаємося ми аж на момент написання нашого. Бачимо. Добре, добре, чекайте. Дякую, так, що ви. Ага, я бачу, ще питання є в чаті. Як повертаються помилки? Так, з приводу помилок. Помилки в нас будуть повертатися от в такому плані. Меседж, тут має бути ще вказан пас, і ось в такому плані помилки будуть повертатися. Звісно, що для помилок ми можемо створити свої типи кастомні, і вже потім з цим редагувати, ну, як нам потрібно, як нам подобається. Зараз давайте я покажу ще код, повернемося до коду. Зараз код видно, так? Добре. Безпосередньо аутентифікація. Для аутентифікації ми будемо використовувати таку штуку в GraphQL як директива. Вона оголошується ключовим словом директива, через собачку ви пишете її назву, вона буде працювати у нас на field definition. Це безпосередньо визначення поля. Потім цю директиву ми маємо проставити в нашій схемі саме на ті запити, які в нас будуть під автентифікацію. Це в нас, звісно, що запит на юзерів, профіль, пости та отримання та публікацію поста. Ну, решта запитів у нас іде без, ну, логін, реєстрація, без аутентифікації, тому що на цих запитах ми будемо отримувати наш токен, реєструвати юзера або логінитися.
Коли ми вказали цю директиву, ми маємо її реалізувати. Окремо, ось в мене створений пакет директиви. Тут є директива аутентифікації. Вона має ось такий вигляд. Безпосередньо це функція такого типу, де в нас є параметри next GraphQL resolver типу. Тут ми просто отримуємо із контекста value, і якщо ми отримуємо це value, воно не буде nil, то ми кажемо, що юзер авторизований. В іншому разі ми просто викинемо цю ошибку, що вона, що юзер у нас не авторизований. Звісно, це в нас є реалізація middleware, який це забезпечує безпосередньо створення токену і передачі цієї зміни до контексту. Ну і потім ця middleware перевіряє нашу авторизацію, валідує токен. Давайте тепер повернемося в наш UI і спробуємо зробити запит уже з токеном. Повернулося. Все, повернулося. Тут в UI є дуже зручна штучка. Це хедери для реквеста. Ось вони. І тут ми передаємо наш хедер authorization. Вказуємо bearer, пробіл і наш токен. Робимо запит, і щось не так, як казав. Ага. Так має бути. Де наш токен? Мабуть, токен скопіювався. Дивись. Хедерах. Давайте ще раз авторизація. І наш на вкладці registration. Так, так, дякую. Тут має бути users. Так, і от зараз тепер ми авторизовані, і ми отримали безпосередньо юзерів. Ну, поки що в нас тільки один юзер, як ви щойно створив. Тому давайте ще зареєструємо, наприклад, якогось Алекса там з якоюсь поштою. Ну, тут, до речі, вже реалізовано механізм. Якщо ми будемо реєструватися з однаковою поштою, то отримаємо якраз такий меседж, що юзер вже існує, не можна зареєструвати такого юзера. Тому додаємо ще пару юзерів, і тепер, коли ми запит зробимо на юзерів, отримаємо вже масив з трьома юзерами. Окрім того, в нас на юзерах є параметри. Ми можемо зробити query з параметром і отримати юзера по ID. Тому ми копіюємо ID-шник, наприклад, Алекса, передаємо сюди його як параметр. І тепер ми отримуємо. Так, чекайте. Можливо, на юзерах не встиг реалізувати цю штуку, на постах має бути, тому вибачаюся. Так, давайте тоді створимо пост, використаємо мутацію для поста. Для поста нам потрібно ввести наступні дані. Це у нас буде назва поста, який-небудь дуже класний пост. Та безпосередньо контент, що ми в цьому пості будемо писати. Наприклад, hello world. Так, ну і звичайно, нам потрібна буде авторизація, тому що пост у нас теж знаходиться під AUS директивою. І у нас буде респонс, який буде складатися. Так, що тут ми маємо, коли ми постимо.
То давайте отримаємо всі поля для поста: ID, name, content, content, ім'я автора, ID-шник автора, такий тут ad. Ось ми зробили безпосередньо наш пост, створили його. Давайте ще один створимо. Second post. Ну і ще один. Тепер ми, в принципі, можемо отримати всі ці пости. В цьому разі ми вже будемо робити query posts. Ось безпосередньо ми бачимо query posts. І тут ми можемо отримати одразу всі наші пости. Взагалі всі пости всіх юзерів. Так, авторизацію треба додати. Так, от, будь ласка, ми отримали три пости, які ми, ну, взагалі, які ми створили. Ми створювали все за одного юзера. Ми ще реєстрували Боба, тому, мабуть, ми можемо зараз зробити. Давайте отримаємо пост по ID. Скопіюємо ID поста. І тут тепер ми передамо параметром ID. І от зараз ми отримали лише один пост безпосередньо по його ID. Ось. Якщо ми не вказуємо цей параметр, то наш сервер по дефолту віддає нам просто всі абсолютно пости, які є на сервері. Давайте, в принципі, ще можна взяти іншого юзера, наприклад, того ж Боба. Ні, мабуть. Давайте зареєструємо іншого юзера. Нехай буде якийсь Микола у нас. Так, візьмемо його токен і постворюємо ще пости від Миколи. Ще зараз токен нам треба видалити. І давайте його назвемо пост від Миколи. Post from Mike. Створимо цей пост. На вкладці постів, до речі, ми ще використовуємо токен іншого юзера, тому тут ми маємо теж отримати post from Mike, ось він з'явився. І тепер, наприклад, ми можемо вказати, давайте ми отримаємо всі пости з юзер з ID-шником автора. І як бачимо, ми три пости у нас від одного юзера і один пост від Миколи останній, який ми створили. Давайте ми запросимо всі пости по ID-шнику автора. У нас є такий параметр автор ID. Сюди ми можемо його вказати, і безпосередньо нам тоді сервер віддасть пости лише створені Миколою. Ну і навпаки, ми можемо отримати пости від іншого юзера. От безпосередньо в чому перевага, в чому прелість, да, GraphQL, в тому, що ми маємо один query, в який ми можемо одразу запитати всю інформацію, яка нам необхідна. Наприклад, от разом з постами ми хочемо отримати також і профіль цього юзера, ну, будь-якого юзера. Тому ми в профілі, ні, наразі тут реалізовано лише для поточного юзера, який у нас в токені вказаний. Тому тут ми можемо вказати одразу інформацію, яка нам потрібна по юзеру, який авторизований. Звісно, що в профіль ми можемо потім додати інші параметри, які теж будуть у нас передаватися як аргумент функції, і будемо шукати профіль вже по аргументу, який ми передаємо безпосередньо в нашу query профіль. От зараз, якщо вопрос на текущее так, состояние. Так, этот профиль так. Мы можем вставить в пост? Получать пост. Список постов, и в каждом будет профиль.
Или хотя так, бы в теорії так, так делають? Так, це реалізується, так. От коли ми, ось дивіться, безпосередньо сам синтаксис, як це описується. Тут ми пишемо назву квері, і потім ми описуємо поля, які ми отримуємо. Зараз, якщо ми тут... Ось, тому нам потрібно буде робити запит таким чином, щоб ми могли повернути також кожен профіль. Це можна реалізувати. Якщо всередину з 9 по 11 засунути, все після 6, так? Ось тут, так, я зрозумів. Ну, тут ми не зможемо написати профіль, тому що тут ми описуємо поля, які ми отримуємо. А в самому запросі нам потрібно, щоб пост теж міг повертати профіль. А ось тут ми можемо, виходить, що отримати профілі по айдішникам. Це нам потрібно реалізувати буде цей кейс. Тому що наразі тут імплементований лише query профіль, яка просто бере стоки на айдішники і повертає його. Не зможу то демонструвати. Я не зможу просто на цій демці показати. Не бесконечное количество вариаций, да, а именно надо каждую реализовывать, если мы хотим профиль внутри поста. Потрібно реалізовувати саме так ті квері, які вам будуть потрібні. Наприклад, якщо ви в схемі описуєте, там мені там буде потрібна квері, яка повертає по параметру ID юзера. І ця квері потім буде реалізована на бекенді, тому тут потім в кверіх ви зможете ними оперувати. Тобто імплементація має бути створена. А наразі для профіля, зараз я код зашарю, для профіля наразі імплементовано лише так, в резолверах ось тут воно все пишеться. Для профіля. У нас наразі імплементована лише версія, коли ми просто беремо по ID, який безпосередньо ми достаємо з токена. Якщо нам треба реалізація, яка нам дістане юзера по ID-шнику як параметр в запросі, тому нам потрібно буде це все імплементувати. Тут в сервісах реалізація, от, наприклад, для постів. Для постів get all. І тут ми реалізували наступним чином. Якщо в нас є ID-шник автора, то ми віддаємо по автору. Якщо в нас є ID-шник поста, віддаємо пост. По дефолту віддаємо всі. Тобто удобство заключається в тому, що ми в одній квері кілька запросів можемо казати, да? А не в тому, що вони встроєні друг до друга. Ну, встроєні запроси теж можна створювати зараз лише. Але там має бути безпосередньо тип. Зараз, одну хвилинку я. Звичайно, що якщо ви захочете... Просто що на даний момент в цій демці цього немає, то так, ви зможете реалізувати запит на ID-шник профіля і потім будете їх встраювати. Давайте повернемося ще назад до UI-ки. По поводу UI-ки, я не зовсім зрозумів, як вона з'явилася, откуда вона з'явилася. Це все автоматично генерується, коли ви створюєте за допомогою даної бібліотеки файли. Коли ви запускаєте команду, яку я казав, go-run, безпосередньо назва нашої бібліотеки, init, то у вас ініціюється одразу вже готова директорія з потрібними папками. У вас буде ініційований ось цей файл server.go, і у вас вже будуть створені два хендлери, безпосередньо, який у вас на вашому порту, який ви вкажете, підніме безпосередньо цю UI-ку. Ви зможете по ній перейти і побачити те, що ми бачимо зараз в браузері. Ось у нас два хендлера створені. Ось так це з'являється.
Спасибо. Угу. Що ж, в принципі, ось те, що ми маємо наразі в нашому демо. Звичайно, що ми можемо також запитати всіх юзерів теж, отримати дані, які нам потрібні. Там вибрати всі ID-шники, імена. І це все в рамках одного запросу нам прилетить респонс. Так. В принципі, ще... Як нам зробити апдейт і деліт? Можеш показати, будь ласка. Апдейт і деліт. Все робиться аналогічно. Це буде у вас теж мутація. От на демку не підготував апдейт. Аналогічна буде мутація. Ви пишете в нашій схемі. Чекайте, зараз повернемося до коду. Пишете в схемі наступну. Наступну мутацію. Видно, так, схему зараз? Видно. Ви хочете, наприклад, оновляти пост. Ви пишете мутацію update post. Вона у вас буде приймати якісь параметри. Це буде input, наприклад, update post структура. І там на виході ви отримаєте цей же пост. Потім ви берете update post структуру, реалізовуєте, в якій просто буде, наприклад, поле контент типу string. Контент, так, дві крапочки, типу string. Тут у нас має бути теж дві крапочки. Тут має бути type, ага, input, це у нас буде input поле, а не type, input update post. І ось аналогічним чином ви потім просто будете створювати mutation, в який будете передавати input в новий ваш контент, і пост буде у вас оновлюватися. Ну і, звичайно, це все потім ви просто реалізуєте на бекенді, ну, в моєму випадку в сервісах для поста. У вас буде потім ще метод updates, який потім теж сходить в storage і обновить його. Тобто це все, нарешті ми маємо пост, put, patch, там тисячі змінюють у нас дані, а в GraphQL це все просто буде мутація, яка обновляє дані у вас на сервері. Відповів на питання? Мені хотілося подивитись, як це відбувається в запросах. Зрозумів. Тому треба, що нам треба, тоді буде писати код. Тоді треба буде написати цей код. Давайте. Так. Коли ми додали метод updatePost, нам потрібно тепер запустити генерацію, щоб у нас згенерувалося заново наш інтерфейс. Тепер в резолверах у нас має додатися функція updatePost. Бачите, да? Ось вона з'явилася. І ось тут ми тепер маємо зробити імплементацію, обновити наш пост. Так, для цього нам потрібно буде... Update post. Не вистачає інформації. Нам треба ще тут ID поста, мабуть, буде передати, щоб ми могли його знайти по ID і обновити, правильно? Тому треба ще раз перегенерувати код. Тепер нам треба буде додати функцію до сториджа, яка буде обновляти пост, і додати функцію до сервісів, яка це все буде робити. Так, сториджі.
це буде апдейт, який буде приймати інпут. До речі, у нас тут вже має створитися модель update post, як ви бачите, ту, що ми прописали в нашій схемі. Наша бібліотека вже згенерувала нам таку модель update поста з усіма філдами, JSON тегами. На виході ми маємо отримати model post або помилку. І помилку. Ну і безпосередньо тут в постах у нас треба буде цей пост дістати по ID-шнику, да, input ID, і обновити в ньому контент. У мене все реалізовано так, що нам треба ще user ID сюди теж передати. Тому треба повернутися до схеми. Ну, так, можливо, це все займе нас багато часу, якщо я ще буду розповідати. Дмитро, суть... Так, давайте наступного разу. Зрозумів. Ну, суть зрозумів, так? Як це все робиться? Так, да, так. Да. Принцип зрозумілий. Добре, давайте тоді повертатися до презентації. А, ще хотів одну штуку показати, давайте ще повернемося до коду. Є ще така директива, в принципі, зручна в плані того, що нам... Зручна взаємодія з клієнтом. Якщо, наприклад, у нас там поле статуса застаріло, то ми можемо використати таку директиву deprecated, в ній вказати reason, наприклад, not use. Тут нам буде потрібно обновити, згенерувати код заново. Тут маємо зараз помилку, тому що ми почали імплементувати додаткові методи зараз. Так, ми створили в схемі директиву deprecated, да, що це поле більш там не використовується у нас. І тепер, коли ми повернемося до нашої UI-ки, будемо запит робити на юзерів. Зараз давайте я обновлю сторінку. А, треба ще перезапустити безпосередньо сам сервер. Чекайте. Так, і тут ми маємо users. І тепер у нас з'явилась тут така штука, як показати застарілі поля. Ми сюди натискаємо і можемо одразу побачити, що поле статус зараз не використовується. Дуже зручно, коли нам потрібно повідомити клієнту так, що там якісь зміни у нас пройшли в наших структурах на бекенді. Тому ми можемо за допомогою директив отак ось зручно це все робити. Ось так. Давайте тепер повернемося до нашої презентації. Отож, які можна зробити висновки? GraphQL – це найкращий solution для схема-драйв підходу. Коли ми спочатку обговорюємо принципи схеми, типи, да, підходи, як ми будемо взаємодіяти з клієнтом, це буде класним рішенням. Те, що самодокументуємо API, це теж чудово, що одразу ми можемо відкрити там ту ж саму графіку в вебі і подивитися описи всіх типів, що це таке. Те, що ми можемо отримати тільки те, що нам потрібно. Ми створюємо наші квері
таким чином, що ми можемо за одну query отримати всю необхідну нам інформацію і тільки ті поля, які нам потрібні. Так, ну і це буде класним рішенням для складних систем та мікросервісів. Ми можемо зробити свого роду, можна сказати, такий проксі для різних сервісів і через, наприклад, GraphQL цей проксі ходити, отримувати дані з різних мікросервісів. На цьому все. Я вам дуже дякую за вашу увагу. Якщо є якісь питання, welcome. Дякую.